До 24 лютого там вже ж Азовське море, вони вже почали якби активізувалися, да, по морю. І вже, в принципі, ну, тепер вони і до кордонів стягували ж свої війська, тому якби у нас ще до 24 лютого у нас вже почалися якби підготовка до цього всього, хоча до останнього ми не вірили, що таке буде. Військовослужбовиця Ірина Райлян згадує дні напередодні повномасштабного вторгнення. Вона разом із чоловіком прикордонники на той час проживали і працювали у Маріуполі на Донеччині. Спочатку якби прикордонники виїхали, але потім була дана команда захищати, до останнього боронити Маріуполь повністю всім структурам військовим. Вони повернулися і прийняли позиції на заводі «Азовсталь», на заводі «Ілліча», на «Азовмаші», там розгрупувалися і намагались втримати місто, захищати. Але близько 4 тижнів Ірина разом із дитиною також знаходилися у Маріуполі. Проте ситуація лише загострювалася. Окупанти просто знищували місто і людей разом із ним. Тому прийняли рішення виїжджати заради порятунку дитини. Я сюди приїхала, якби тут, так як тут його батьки, і приїхала, привезла дитину. Ну, звичайно, влаштувалася в 9-й, да, ну, на службу стала, да, звичайно, зараз я проходжу службу в 9-му прикордонному загоні, знаходжуся в групі комплектування в місті Рівне. Чоловік Ірини – один із захисників Маріуполя. Він разом з іншими військовослужбовцями тримав оборону міста, зокрема на легендарному металургійному комбінаті «Азовсталь», який окупанти обстрілювали з усього можливого озброєння 24/7. Вони до останнього тримали там оборону, поки не поступила команда від головнокомандуючого зберегти життя і вийти. І так вони тримали до останнього ту оборону. Ну, потім поступила вже ж команда, і вони вийшли, і так вони потрапили в полон. Вже 10 місяців чоловік перебуває у полоні. Відомо, що спершу він був у Оленівці, кілька разів йому навіть вдавалося зателефонувати. А ось з вересня минулого року зв'язок обірвався. Тоді я ще щось про чоловіка знала. Ми пару разів з ним там поспілкувались, да, що знаю, що він якби не поранений, що він живий, не поранений. А в кінці вересня їх всіх з Оленівки повивозили, і в когось уже і кожного свій шлях, кого куди. По всім їхнім СІЗО, по всім їхнім там в Росії тюрмам, не знаю, кого вже де тримають, розумієте? І далі ми за чоловіка нічого. Після 23 вересня жодного зв'язку з ним. Шлях Ірини Райлян як військовослужбовиці прикордонних військ розпочався ще у 2007 році. Тоді жінка підписала свій перший контракт та проходила службу на Одещині у місті Ізмаїл. У 2016-му потрапила у зону антитерористичної операції. Спочатку жінок туди не пускали, але в мене такий характер, що якщо я щось хочу, я цього досягаю. Да. Скажімо так. І в 2016 році я все ж таки цього досягла. Я по переміщенню перевели на той час до Донецького прикордонного загону. Потім він став першим прикордонним загоном. Ось, а дислокувався він в місті Маріуполь. Хоч наразі Ірина проживає та проходить службу у Рівному, зізнається, важко всидіти на місці, адже, зважаючи на професійний досвід та те пекло, яке довелося пройти у Маріуполі, може робити більше. Тож навіть подала заявку на вступ до штурмових бригад гвардії наступу. Маючи вже цей досвід, уже, знаєте, прийшовши і бачачи це все, що маючи такий досвід, щось пришвидшити нашу перемогу. Тобто, ну, знаєте, для мене, мабуть, просто спокійно десь відсиджуватися, це не моє, мабуть, мені треба, знаєте, щось активніше робити для пришвидшення перемоги. Я вже подала заявку. Лише в перший день, коли це йде, позвонила на кол-центр і подала заявку, що я теж хочу. Хоч я діючий військовослужбовець, прикордонник, але хочу саме іменно гвардію наступу. Жінка впевнена, Україні вдасться перемогти та нарешті зупинити російське зло. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин.